А 100 років тому назад в Німеччині з'явилися перші різдвяні календарі, які виглядали як великий малюнок із маленькими віконечками, що ховали за собою різні картинки. 100 років тому? Ну, для ніссе це зовсім недавно, я міг різниці не помітити. А ну, нагадай, що за картинки там були? О, вони були дуже різні. Можливо, якісь зимові пейзажі, або святкові персонажі, або просто абстрактні візерунки. Багато різдвяних календарів зображували церкви, або засніжені пейзажі, чи маленькі села з ельфами. З ким? От не треба, не може бути ельфи. Кому вони потрібні? Ніссе. Ось хто були на тих малюнках.